Жителі Кіровоградщини знову почали довіряти свої гроші банкам. Про це повідомив начальник управління Національного банку України в області Віктор Томашин. За його словами, протягом першого кварталу люди намагались зняти гроші із депозитних вкладів. Причина – складна ситуація в країні. Та вже починаючи з квітня, жителі області знову понесли заощадження до банків. Обсяг депозитів збільшився на 5%. Відновлюється і популярність споживчих кредитів. А от підприємства кредити брати поки що не ризикують. Це питання проблематиці кредитування. В першу чергу, це неможливість суб'єкту господарювання освоїти ці кошти і повернути їх банку, да, тому що прогнозної стабільності, скажімо так, ніхто з суб'єкту господарювання зараз поточних умов не може сказати. На депозитному ринку є стабілізація, є повернення довіри, є повернення коштів і таке інше.